За минулу добу Збройні сили України знищили 34 крилаті ракети, 10 артилерійських систем та ліквідували майже 9 сотень російських окупантів. А станом на 10 березня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника за період повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Близько 156 тисяч 990 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3448. Бойових броньованих машин було знищено 6742 одиниці, артилерійських систем – 2475, РСЗВ – 491, засоби ППО – 256, літаків – 304, гелікоптерів – 289, автомобільної техніки та автоцистерн – 5337, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2107, крилаті ракети – 907, спеціальна техніка – 240. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!